Чернігові близько 4-ї години дня 7 березня навпроти обласної ради загорівся тролейбус. Спочатку був дим. Пасажири, водій та кондуктор швидко залишили салон, а потім рогатик розгорівся не на жарт. Подивитися на подію зібрався цілий натовп людей. Рух транспорту на цій ділянці проспекту Миру призупинився. Сирени услышали, подошел посмотреть, ребенка со школы собирал. Вогонь розповсюджувався швидко, і коли прибули пожежники, охопив уже майже весь корпус тролейбусу. В кабіні почало високовольтний пакетник. Автомат загорелся. И потом по проводке пошло по салону. Двери открывали вручную, система не сработала, оно перемкнуло. Так все нормально. Все вышли. Загасили тролейбус доволі швидко. Як пояснили представники ЧТУ, він був випущений у 1992 році і давно відпрацював свій ресурс. Відновленню він не підлягає. У нас 70% парку вже назад відпрацювали свій вік. У найгіршому стані якраз тролейбуси моделі сімейства ЗІО, яким вже подекуди більше 20 років. А на жаль, їхній технічний стан такий, що попри всі ремонти, попри всі сили, які затрачуються на їх ремонти, такі випадки, на жаль, трапляються там раз на декілька років. На щастя, вже цього року до Чернігова надійдуть 40 нових тролейбусів, придбаних за кошти Європейського інвестиційного банку.